Вітаємо вас, браті і сестри. Як зазвичай, у сьогоднішній порі програма «Духовне джерело». І сьогоднішнім нашим гостем, знаменним гостем, є архієпіскоп Пантелеймон Роньківський і Свердловський, голова місії синодального відділу УПЦ у справах сім'ї. І якраз ми зустрічаємося з Владикою напередодні зустрічі з священниками нашими. Він якраз приїхав до нашої єпархії з промовою і повчаннями до наших священників, до нашої єпархії в плані якіснішого, скажімо так, напрацювання досвіду наших священників з своєю пастою в тих питаннях, які стосуються безпосередньо сім'ї. І ті всі, скажімо так, нюанси, які бувають в сьогоденні з цим питанням, Владика надасть відповіді і в сьогоднішній нашій передачі, і завтра. І вже зразу Владиці таке питання задамо. Оскільки ви подорожуєте багатьма єпархіями нашої великої держави, чи бачаєте ви регіональну різницю в підході саме до сім'ї, до традиційних сімейних цінностей в нашій державі? Вітаю вас, дорогі брати і сестри, з святом на честь апостола Євангеліста Іоанна Богослова. Дякую високопресвященішому архієпископу Феодору, люблячому і милостивому батьку закарпатської землі, з єпархії Мукачівської, який запросив нашу місію до роботи тут, на закарпатській землі. І ми відчуваємо гостинність, теплоту. І сьогодні ми молилися на літургії, де поряд з чоловіком стояла жінка, де діти приступали до таїнства причастя тіла і крові Христових. І це все є свідченням тої висоти духовного життя, яке перебуває тут, на закарпатській землі. Завтрашній семінар синодального відділу у справах сім'ї буде вже 18-тим на теренах нашої України. А отже, за плечима у нас є вже протягом цього року бачення того, чим живе і наша церква, і наша рідна земля від сходу до заходу, від півночі до півдня. І нам дуже важливо і не просто принести той досвід, який здобули ми, завдячуючи цим семінарам, а почути і побачити, і відчути те, як живе закарпатський край, чим він багатий, тими традиціями сімейного життя. Адже тут поєднані національності не тільки українського народу, а і тих прикордонних держав, які оточені ця земля. І тому ми маємо надію, що особливостями цих напрацювань, які ми здобудемо тут, ми поділимося у майбутніх наших зустрічах в інших єпархіях нашої церкви. Сам предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Онуфрій, благословив нам, і з доброї волі правлячих архієреїв ми їздимо з семінарами по Україні для того, щоб православні сім'ї будувалися на засадах Євангелія, заповідей Господніх, чеснот того духовного життя, яке потрібно, щоб вони дожили, створюючи сім'ю, вінчаючись у храмах до сивої сивини, побачили дітей своїх дітей. А саме головне, над чим ми працюємо сьогодні, це свідомо підготувати людей. Молоде подружжя, яке вже вступило, відносини один до одного, силою любові, які вони мають, з бажанням нести цей хрест сімейного життя, до відповідального ставлення до своїх обов'язків чоловіка, дружини, майбутніх батька і матері. І коли ми чуємо від священників, з якими проблемами вони зустрічаються, то вони майже однакові на всій території нашої країни, адже ще не сформовані глибоко, пустили коріння цінності духовного життя. Вже те покоління, на яке народилося з часів здобуття нашої церкви права сповідувати віру вільно, воно вже сьогодні є воцерковленим в більшості своїй, але ще попереду багато праці у людей, саме у тих прихожан, які мають чути слово проповіді священника, відгукуватися на неї і не підходити до таїнства вінчання, як до традиції, до обряду, до красивого дійства. Адже в таїнстві цьому Бог поєднує двох різних людей в єдине ціле. І тільки за порукою щастя, благополуччя, вірності в сімейних відносинах може бути життя з молитвою, з постом,
з участю у таїнствах Церкви Христової. І це все священники намагаються зараз донести тими доступними формами, які є у духовному досвіді нашої церкви. І дай Боже, щоб завтрашня наша зустріч ще раз збагатила і нас розумінням традицій, укладу сімейного життя православного Закарпаття, і щоб ми потім мали можливість ці здобутки донести до інших. Це як для священника, коли ми зустрічаємося на престольних святах, ті напрацювання, які веде той чи інший священник, стають, скажімо так, надбанням і інших священників, які приходять, долучаються до цього свята. І хоча наша єпархія, західні наші єпархії відзначаються тим, що тривалість шлюбів у нас набагато довше, ніж в іншій частині нашої України, і кількість дітей в наших сім'ях більше, але все ж таки сучасний підхід до створення сімей і, скажімо так, секуляризація, взагалі порозуміння сім'ї і ці вільні шлюби, які зараз є, вони надзвичайно актуальні, ті теми надзвичайно актуальні для висвітлення серед наших прихожан. Владико, як очільник відділу, які основні проблеми торкають вас особисто, які ви вирішуєте в теперішній час? На жаль, процент розлучень на сьогодні є невтішним. І якщо ми заглиблюємося у причини, констатуємо факт непорозумінь, п'янства, насилля, ненависті з любові один до одного, то церква покликана сьогодні дати людям розуміння того, що таїнство вінчання – це один раз і на все життя. Ті, хто приходять до таїнства вінчання, усвідомлено, що це відповідальність і перед Богом, і перед церквою, і один перед одним, вони будуть щасливими. Вони будуть жити в любові, в злагоді, в мирі, народять дітей, передадуть їм ці духовні цінності. І ми досить часто порівнюємо бажання людей взяти на себе цю відповідальність за сімейне життя, подібно до того, як людина, придбавши участок землі, в своїй голові вже винесла план, проект будинку і вже хоче жити в цьому будинку. Але хоче так жити, щоб дах був міцним, щоб ні вогонь, ні вода, ні вітер не зруйнували його. І ми зараз намагаємося говорити і священникам про те, що вони мають підготувати людей. Не просто зустрівшись з ними за 5-10 хвилин перед вінчанням, або тоді, коли вони прийшли домовлятися про таїнство вінчання. Потрібні декілька зустрічей, потрібні бесіди, потрібне спілкування з людьми, щоб священник зрозумів, а наскільки їхня любов міцна, наскільки вона щира. Чи дійсно вони зрозуміли, що вони створені один для одного, не бачать собі життя з іншою людиною, що готові терпіти і змирятися, і прощати, і сила любові буде давати саме такі якості у сімейному житті. Звичайно, є в нас зараз тенденції до і народження багатьох дітей, до усиновлення дітей в сім'ях, але є і небажання молодого подружжя народжувати дітей. Чому? Тому що вони хочуть пожити для себе, в своє задоволення, відчути радість того життя, але не ту духовну радість, яка присутня у сім'ї, де ранок починається з молитви, де без молитви нічого не відбувається, де з подякою Богові все відбувається в сім'ї, а просто насолодитися життям цього світу. І коли ми говоримо, що поряд з нами є діти, які позбавлені батьківського піклування, материнської любові, тепла, сімейного вогнища, то тим самим церква закликає і людей бути як діти, бо таких є Царство Небесне, і в той же час проявляти любов до своїх дітей. І ми чуємо зараз від мудрих людей, досвідчених людей, що чим більше в нас буде храмів побудовано, чим більше людей буде наповнювати ці храми, тим менше в нас буде тюрем, сирітства і всіх тих негараздів, які є в сім'ї. Ніколи не може в сім'ї чоловік піднімати руку на жінку, адже він тоді, якщо він це робить, він її зневажає. Не може чоловік не дбати про свою сім'ю, але зараз дбають не тільки здобуваючи хліб насущний тими можливостями, які є, але особливо тут, в цьому регіоні, в Західному, ми почули, що люди від'їжджають на заробітки, залишають свої сім'ї, і залишають дітей, і привозять, коли ті кошти для забезпечення життя, вони приїжджають на день, на два, на три від сили, і потім знову, і сім'я ставиться під загрозу сімейне життя, тому що чоловік не може довгий час зберігати вірність своїй дружині, жінка так само вірність чоловікові, і таким чином теж сім'ї руйнуються.
людям, які приходять до правлячих архієреїв за благословенням на другий шлюб, отже, перший розпався, перший зруйнований. Ми задаємо питання, а коли стався перший конфлікт вашої сім'ї, ви подумали про те, що у вас відчав священник, який прийняв особисту участь в житті людей? Тому ми говоримо зараз про те, щоб священники не втрачали зв'язок з тими, кого вони вінчають, наскільки це можливо, наскільки це дозволяє телефонна книга в пам'яті, контакти телефонні, записи цих таїнств в книгу реєстрації або в свій робочий щоденник. Хоча б раз на рік згадати про цих людей, що Бог їх привів саме до вас, і ви взяли на себе цю відповідальність за їх єднання, тою благодаттю таїнства, яке вони здобули. Маючи невеличкий свій досвід, коли дійсно зустрічаєшся з тими людьми, які хочуть створити сім'ю, як ви сказали, дійсно перевірити їх, наскільки вони спроможні відповісти за ті дії, які чекають їх. І одна, друга, третя бесіда, спілкування з ними, порівнюєшся з ними. І вони з тобою. І інколи такі питання задають, які вони своїм батькам не зададуть. Священник – це той, який не осудить їх, який не знає їх, які вони були до сих пір, а бачить їх тих, які в перспективі. І це дійсно для священника величезна нагода для того, щоб з цими людьми йти поруч і допомагати їм. І цей шанс дійсно не варто упускати. Після кожного вінчання священник завершує його вітанням, проповіддю, настановами. І варто людям, які повінчалися, час від часу переглядати відео, це ставити. Зараз можливості є, відеокамера присутня і в ЗАГСі, і на таїнстві вінчання. Ось, і щоб ті настанови, те побажання, яке священник говорив, особливо втішаються настановою, що священник чекає їх через 9 місяців у храмі, та коли вже плід любові, кохання, діти будуть принесені, щоб народитися для вічного життя. Як апостол Павло своїм учням казав, що не забувайте і першій благодаті, даної тобі під час рукоположення. Владико, будь ласка, підскажіть, на що варто звернути увагу тим, хто тільки збирається одружитися, як їм правильно формувати свою сім'ю? Ви теж свій час зробили крок в сторону монашества, вас це якось зорієнтувало. Що ви порадили молодим людям? У людей наступає зараз молодих фізична і духовна зрілість ще забагато раніше, ніж є в паспорті вікова різниця між дітьми, які були жили 10-20 років тому, які живуть тепер. Молоде покоління сьогодення, воно сприймає любов як емоцію, як заполоняє вона серце людини, і вона досить часто не може сама розібратися в собі, чи вона кохає цю людину, чи вона готова пожертвувати собою заради цієї людини, чи дійсно ця прихильність і ці враження, яке людина отримала від спілкування з хлопцем, хлопця з дівчиною, чи навпаки, в серці дівчини відобразилася. Тобто це свідчить про те, що люди бувають легковажними у прийнятті рішення і у усвідомленні того, що сказавши «я тебе кохаю», це сказано було і в 20 років з такою ж силою, і у 60, і у 80 з такою ж силою. Це кохання має звучати, і сила цього кохання має людей надихати на відповідальність один за одного. Адже коли людина приймає іншого в своє серце, в своє життя, вона не може ранити, вона не може образити, вона не може зробити боляче цій людині. Тому молоде подружжя зараз йде більше на випробовування своїх стосунків, заключаючи громадянський шлюб, або просто співіснуючи під одним дахом, або тільки обмежуючи себе реєстрацією шлюбу у ЗАГСі. Всі ці якості, які мають бути в справжній сім'ї, люди мають відчути, взявши за основу життя своїх батьків, їхній добрий приклад наслідування. І батьки, як і благословляють молодих на шлюб, приймаючи їхню добру волю, так і застерігають їх, можливо, від тих помилок, які вони зробили в своєму житті, щоб діти їх не повторили. Молитва під час таїнства вінчання звершується молитвою. Одна із них говорить, що молитва родителів утверджує існування домов. Тому у своїх почуттях, які виникають у серці, не варто молодим людям тримати їх в собі. Чому? Тому що людина може помилятися, а тільки батьківське любляче серце, материнська ласка, тепло і любов здатні порадити, підтримати, дати настанову. В основному діти не за традицією, а за вихованням отримують духовне багатство, силу нашої віри, передання традиції. І
у таких дітей, у таких батьків ніколи не виникає проблем таких, з якими вони змогли справитися. Дуже важливо, коли діти мають в своєму житті пам'ять про заповідь, яку Бог дав. «Чті отця і матір, блага тебе будь, дологлядіше будеш на землі». Досить часто діти забувають, що в них є батьки, просять їх не втручатися в їхнє життя, коли вони бачать, що батьки не допомагають, а навпаки ще заважають їм будувати їхні власні стосунки. Можна порівняти великий корабель, це сім'я, де батько і матір народили дітей, діти вийшли з гнізда, і молоду сім'ю як маленький кораблик, маленьку лодочку, яка пішла в самостійне плавання. Завдання батьків – дивитися, щоб ця лодочка не скрилася з горизонту, щоб вони бачили, що їхні діти – і в гористі, і в радості можуть прийти в батьківський дім і попросити у батьків порад. Ось. Але батьки мають знати межу, яка потрібна для того, щоб не зруйнувати, не нашкодити життю. Хай вони, як запчастини в машині, трошки притруться, але і потім вони зрозуміють, що де вони були праві, а де не праві. І батьківська молитва завжди має звучати перед Богом за щастя, благополуччя своїх дітей. Вони втішаться, коли вони їм народять внуків і принесуть їх для того, щоб батьки допомогли їм виховувати їх. І оці сімейні цінності, така духовна приємственність між поколіннями може зберігатися тільки тоді, коли передається віра і благочестя, і традиції православного духовного життя з покоління в покоління. Якийсь час, у 90-х роках, був бумом, коли велика частина молодих людей йшли до обителів монастирських. І в нас на Закарпатті тоді настільки був відкритий бум, і до сих пір Закарпаття, Закарпатська єпархія, область домінує по кількості монастирів на число єпархій. І той час вже прийшов, набагато менше. Серед священства теж величезна кількість людей віддавали себе. Зараз ми бачимо, що та тенденція впала, і люди мають собі ціну. Це ж стосується, напевно, і сім'ї. Коли люди створюють сім'ю, думаючи наперед, які бонуси з цього вони будуть мати. Коли дівчина дивиться на хлопця, в якого набагато краще становище соціальне, ніж в неї, і не дивиться на те, наскільки вона його любить, а дивиться на те, що він має. Або навпаки, як би ви зауважили цю проблематику? Досить часто в нашому житті матеріальне домінує над духовним. Молода сім'я, вона має розуміти, що ті гроші, які їм подарували на весілля, не вистачить надовго. Що потрібно буде тими талантами, тими здібностями, які вони мають, тою професією, облаштовувати свій побут і забезпечувати свою сім'ю, працюючи спільно над тим, щоб був хліб на столі і до хліба. Бог дивиться людині в серце. Так само молоді люди, які покохали один одного, не має їх приваблювати краса, сила, міць духовна або ті жіночі дари, які є у дівчини. Ось, коли віруючий хлопець має стосунки з віруючою дівчиною, вони будуть щасливі, тому що вони дивляться в один напрямок, в них буде серце битися в такт. Ось. І, звичайно, Слово Боже вчить нас шукати Царство Боже і правди Його, все решта додається. Якщо ми просимо хліба насущного в молитві Господні вранці, то цей хліб Господь нам дасть. І не тільки потрібно жити тим насущним хлібом, який є, зміцнює наші фізичні сили, а молоде подружжя має як найчастіше разом готуватися до причастя, до сповіді, ось, очищаючи свої душі і серця, приносячи мир, ще раз і ще раз просячи один одного прощення за свої гріхи. І матеріальний Господь завжди нагородить людину, якщо він буде бачити, що людина працює перше на місце, ставить духовне своє життя і прагне до цілі життя, до спасіння душі. І у цьому чоловік і дружина допомагають один одному, бо вони і для цього і створюється православна сім'я, щоб допомагати один одному у досягненні цілі життя, спасіння душі. Ну, конкретно теж питання задам. Чітко приходить дівчина чи хлопець і каже: «Я ще не повністю зорієнтувалася в своїх почуттях, але батьки мене надихають, давай, любов потім з'явиться». Чи варто молодим людям, конкретно коли їх батьки радять саме якраз в плані соціальної вигоди, виходити заміж або одружуватися? Чи варто це любити молодим людям?
знаєте, кажуть, Бога боятися не треба, Бога треба любити. Тоді будемо боятися Бога не як правосудного, хто за гріхи посвящає скорботами і хворобами. Звичайно, батьки впливають на прийняття рішень своїх дітей, але не варто, треба прислухатися до свого серця. Тому що не треба обрікати себе на потім страждати від того, що послухавшись, батьки ж не вічні. Батьки відійдуть свій час у вічність, а далі молодим цим людям жити один з одним. І без любові, без почуттів жертовності не буде щастя, не буде благополуччя, не буде миру в сім'ї. Буде просто життя з якоюсь певною метою – мати поруч один одного, забезпечувати сім'ю і виховувати, і ростити дітей. Тому батьки мають тільки молитися за своїх дітей і ні в якому разі не штовхати їх на те, за що вони потім будуть шкодувати. Бо коли вони будуть бачити негаразди в сім'ї, вони кажуть, ну ви ж самі винуваті, ви ж самі женилися. Ми то вам радили, ми бачили це так, а тільки справжня відповідальність чоловіка і дружини здатна нести цю відповідальність впродовж свого земного життя. Так, ми не можемо обійти таку тему нездорову, яка зараз в нашому суспільстві, коли намагаються нетрадиційні відносини узаконювати. Ми бачимо сучасні шоу, фільми, які, ну, прямо, скажімо так, проповідують це нездорове життя одностатевого напрямку. Як би ви своїми словами сформували відношення церкви і взагалі до цього явища сьогодення? Щоб правильно зрозуміти, як церква відноситься до всього того, про що ви сказали, варто ще раз прочитати звернення представителя нашої церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія, такий знак протесту нашої церкви проти гей-параду, який відбувся в Києві. Людство забуло, що трапилося з Содомом і Гоморою. Це мертве море зараз надихає більше на лікування, на якісь цілющі властивості тих грязі, які там є. А що причиною знищення цих міст був саме той гріх, який взивав до неба, люди про це забули, на жаль. Якщо людство, не дай Бог, буде йти цим шляхом і далі, ці цінності будуть насаджуватися, то людство просто знищить само себе. І не буде продовження ні нації, ні національності, ні народностей. Не можуть два чоловіка і дві жінки народити і дати життя. Звичайно, гріх царствує і торжествує тільки тоді, коли люди дають місце гріху в своєму душі, в своєму серці. Слово Боже вчить нас не порушувати тих моральних цінностей і заповідей, які Бог дав для людини. І так ми своїми гріхами додаємо в чашу гніву Божого краплини, які її наповнюють, яка виливається потім війнами, голодом, стихійними лихами. І все це, ці гріхи, вони тільки прогнівляють Бога, а не прикликають благословіння Боже на нашу землю, на наш народ. Звичайно, люди, які залежні, мають ці страсті, вони можуть їх позбавитися, коли вони позбавляться гріха, коли вони зрозуміють, що то є гріх. Що Бог не може таку, він терпить цю людину, навіть довго терпить на такій людині, але завдання і ближніх, і священників, і церкви – допомагати цим людям позбавитися цих гріхів, показати їм справжню цінність життя. Говорити варто про те, що наше тіло – це храм нашої душі, і хто рослить цей храм душі, того рослить Бог. І ми живемо не просто в 21 столітті, ми живемо в часи Нового Заповіту, який Бог заключив з людством. І якщо ми його порушуємо, то які ми діти Божі? Як ми можемо надіятися на милість і допомогу Божу, коли ми йдемо проти Бога і проти Слова Божого і Святого Письма? І Господь пролив за нас кров на Христі, а ми знову своїми гріхами розпинаємо Бога. Да, зараз суспільство говорить, що треба бути толерантними, терпимими до таких людей. Да, до них треба відноситися як до людей, які заражені гріхом, але які не втрачені ні для церкви, ні для суспільства, яких можна підтримати, вилікувати і допомогти їм стати на шлях того життя, яке гідне людини, як образа і подоби Божої, і як людини, яка у суспільстві не просто залишена своїми бідами, своїм гріхом сама наодинці з собою, а яка готова стати на шлях виправлення, дослухаючись до голосу своєї совісті. А совість – це голос Божий в душі, це суддя душі, це той прокурор, який завжди винесе вирок.
І тільки в мирі з Богом, в мирі з власною совістю, в гармонії духа, душі і тіла людина здатна і покохати, і бути коханою. Але Бог створив Адама і Єву, створив. І церква сьогодні дає благословіння на життя двох людей як одного цілого. І можна тільки поспівчувати і пошкодувати того, що люди, які заражені цими гріхами, вони не побачать продовження свого роду, не побачать дітей своїх дітей. І те все, що вони, з чим вони сьогодні живуть, що для них є в кавичках щастям, є насправді нещастям. Я вірю, що восторжествує гуманність суспільства, яке не дасть цій хворобі розростатися як ракова опухоль. Людство зможе подолати це, але тільки з допомогою Божою і Церкви Святої. Не можемо обійти і цю тему іншу повз уваги. Стосовно штучного запліднення, чи є якісь форми штучного запліднення, які церква би могла одобрювати в якихось випадках для сімей? Керуючись соціальною концепцією нашої церкви, яка прийнята і затверджена і архієрейським і помісним собором, така норма приймається, але це не є те, з чого варто починати людям, які прожили певний час у сімейному житті і на протязі року, двох, трьох, п'яти або й десяти не народили дітей. Справа в тому, що люди шукають порятунку. Шукають його там, де його довго треба шукати. Є в мене одна сім'я, в якій не було 16 років дітей. І вони не пішли ні на штучне запліднення, ні на сурогатне материнство, ні на всі ті наукові відкриття, які є для того, щоб мати дітей. Вони терпеливо несли хрест свого випробовування, який Бог їм дав. І коли я їм сказав про те, що з тими гріхами, які ви маєте, Бог вам не давав дітей, тому що якби ви них народили з тими гріхами, ви потім, побачивши прояви цих гріхів в своїх дітях, ви б пошкодували, що ви їх нагородили такою духовною генетикою негативною. Якщо люди прожили певний час сімейного життя спільно і всиновили, наприклад, дитину, так, як для того, щоб сподобатися благословіння Божого, вони отримують потім продовження свого роду. Господь дає їм власних дітей. Якщо запліднюється одна яйцеклітина або дві максимум, не більше, то в цьому випадку це може бути прийнято як надія, з надією на те, що Бог дасть дітей і материнське здоров'я дасть можливість народити одного або двох дітей. Якщо ж запліднюється більше клітин, то фактично при об'єднанні чоловічого і жіночого начала вже Господь дає душу, дає тіло, починається життя нової людини. Ось, а коли воно заморожується або вбивається, це смертний гріх. Церква говорить сьогодні про те, що таким чином, штучним заплідненням, сама людина втручається в справи промислу Божого про людину. Ось, і спочатку треба випробувати ті духовні методи, які є в житті людей, щоб позбавитися гріхів, очистити тіло і душу, стати на шлях духовного життя, поститися, молитися, сповідатися, причащатися, звершувати паломництва. Слава Богу, в нас є на Святій Горі Афон пояс Пречистої Божої Матері, і благословіння, ленточка з цього пояса дає можливість жінкам народити. У нас є лоза Святого Симеона, у нас є святі джерела, де люди і п'ють воду, і погружаються, очищуючи душу і тіло. Тобто, спочатку це все треба випробувати. Якщо вже дійсно останній шанс, остання надія на дарування життя, штучне запліднення, тоді тільки при умові тих, які я сказав. Як ви особисто ставитесь до шлюбів, де чоловік та дружина сповідують різні розповідання? Ця тема для нас особливо актуальна, тому що у нас тут поліконфесійне і дуже багато народностей за різних віків зосталось тут по різним причинам. І досить неоднозначно священники відносяться до цих речей. Одні радять так, інші інакше. Як би ви порекомендували людям? Ну, впродовж цих десятиліть і століть церква випрацювала для себе норму узаконення таких відносин. Греко-католик, якщо одружується на православній дівчині, то вона має право з ним бути повінченою за умови
згоди, що діти, народжені в цьому шлюбі, будуть хрещені і виховані в православній вірі. Були випадки, коли сила любові або хлопця, або дівчини православного віросповідування навертала на шлях спасіння, на шлях єдності і сповідування віри в одному руслі протилежну стать. Досить часто ті, які бажають бути сім'єю, вони мають бажання молитися разом, читати ранкові вечірні молитви за однією традицією. Вінчальні ікони висять в одному ж місці, в одному святому куті, над ліжком чи в червоному кутку будинку. Разом приступати до тіла і крові, а не в храм католицький, або в храм православний, чи в католицький. Ось. І так само сила любові здатна творити чудеса. І коли людина силою тієї любові переконує іншого і долаються ці віросповідні перешкоди, тоді здобувається для Царства Божого ще одна душа. Але якщо люди не готові, або не готові пожертвувати, або бояться осуду, або несприйняття їхнього вибору в сторону сповідування православної віри, то з часом єднання людей в бажанні мати благодать і милість Божу допомагають все-таки на протязі декількох років прийти до усвідомлення, що один Бог, одна віра, одна церква і спасіння у православ'ї. Так, дуже дякую за ваші відповіді. Підскажіть нам в плані своїх напрацювань поради для нашого духовенства, ну не тільки для нашого, як краще налагодити формат позацерковного спілкування священника з сім'ями? Ми прекрасно розуміємо, що якщо священник обізнаний, має прекрасну освіту, може мати свій якийсь підхід. Але для тих, хто цього не має, з чого потрібно починати в цьому напрацюванні? Сьогодні це питання вирішується різноманітними формами. Священник, як в Євангелії говорить апостол Іоанн Богослов, має знати своїх овець по імені. І добре, коли він їх знає, тому що вони чують його голос, його проповідь. Звичайно, самим головним таїнством і самим головним богослужінням є літургія, є спілкування з Богом у чаші, у тілах Христових. Але людям досить часто не вистачає проповіді священника, уваги, яку він може приділити кожній людині під час спілкування, коли вранці бере благословіння або після служби. Тому я раджу священникам і своєї єпархії, і під час семінарів, які ми проводимо по Українській православній церкві, відкривати і створювати такий формат спілкування, як сімейний клуб, де в певний визначений день і час, місце, люди обговорюють певні теми, чують від священника живе слово, діляться своїм досвідом, спілкуються один з одним, п'ють чай, моляться разом і таким чином зміцнюється і сама парафія, тому що священник стає ближчим до людей, а люди ближчими до свого пастиря. Є таке поняття, як православне дозвілля, тобто провести час разом з сім'ї у формах ігор різних, таких занять для дітей, які були б корисними, щоб вони згуртувалися і зрозуміли, що під час ліплення з глини або тіста, під час малювання малюнків на православну тематику, під час забав, ігр, де радощі, веселощі, дитячі не мають меж. І все це робиться не просто на території храма, дитячої площадки або в місцях, де це дозволяється робити. Таким чином, форми такого сімейного спілкування дають можливість зміцнити парафію, зміцнити прихід, згуртувати один, сім'ю духовну навколо пастиря. І це допомагає у збагаченні людей таким духовним життям, яке потім приносить плоди. Сучасні спостерігачі за діяльністю сімей кажуть, що ми в такому форматі знаходимося, де спілкування між родиною в будніх днях обмежується не більше 15-20 хвилин зранку
проснулися, поснідали, вмилися і все, вийшли з дому і вечором знову прийшли. Діти навчання проводять, батьки спілкуються суто в цих напрямках. І це, напевне, ну, мені здається, дуже суттєва проблема сучасності. Як би ви порадили розпоряджатись цим браком часу, навіть того невеликого часу, як краще би в сім'ї сформувати свій підхід, щоб той невелика кількість того часу, яка в нас є, щоб вона була на користь сім'ї. Бо дійсно, навіть маючи здорових і живих батьків, батько і матір, ми бачимо, що і батько, і мати більшу частину свого життя проводять на роботі, діти на навчанні, а спілкування – брак. І виховують двори, виховують школи наших дітей, і це має свої аспекти. Так, це сьогодні така проблема, яка турбує багато наших сімей православних і взагалі сімей, які створюються, в яких народжуються діти. Час дорогоцінний, він невгамовний. Ось, не ми його наздоганяємо, він нас наздоганяє. Звичайно, у сімейних стосунках не варто перекладати відповідальність за побут, за виховання дітей чоловіка на плечі дружини, а дружини на плечі чоловіка. В незалежності від ритму життя, діти відчувають, мають відчувати, що батьки їх люблять однаково. Не хтось більше, хтось менше, або хтось дбає про них більше, хтось менше. Звичайно, діти розуміють, що батьки обтяжені роботою, мати піклується про те, що було дітям одягнутися і не поїсти. Ось. Але коли батько турбується про успіхи дитини в школі, коли сяде з нею разом, вивчить і допоможе її вирішити ті завдання, які поставлені в школі. А ще краще, коли батьки не просто приходять на батьківські збори в школи для того, щоб коли їх викликають туди, щоб батьки самі цікавилися, як їх діти вчаться, адже вони віддають їх на певне десятиліття до школи, і школа буває. Інколи не формує у дітях особистостей, а ставить їх під якийсь певний шаблон. Тому, якщо тато і мама моляться разом у присутності дітей, діти теж будуть молитися. Якщо без молитви Господньої не сідають за стіл і, поївши, не дякують Богові за хліб насущний, то діти будуть знати ціну тому, яким здобувається цей хліб працею батька і матері. Допомагає більше поріднити людей в сім'ї відпустка, коли їдуть відпочивати на якісь місця, де є можливість відпочити. Ну, православна церква зараз має можливість не просто відпочивати, а поєднувати з користю для душі час. Це паломництво по святих місцях, по монастирях, по святинях рідного краю. І тим самим люди формують потім цінності, і любов стає ще більшою до рідної землі, до традиції церкви. Різні форми є піклування дітей, піклування батьків про дітей. І кожна сім'я їх не просто формує або запозичає в іншій сім'ї. Ось коли проводяться такі сімейні зустрічі, то батьки мають можливість поділитися життєвим досвідом, і це збагачує і єднає дітей і батьків в одну сім'ю. Дуже цікава така річ, сам почув недавно, що статистика розлучень на 4 шлюби – одне розлучення в сучасності. Але ті люди, які Бога для себе вважають значимою, скажімо так, іпостасю, то в таких людей приблизно до 50 шлюбів – одне розлучення. А ще чув таку статистику, що ті, хто разом моляться, він і вона разом моляться, в них ця статистика майже 400 шлюбів і одно розлучення. Ну, не знаю, наскільки це правда. Я би на що звернув увагу. Багато хто з батьків зауважує про те, що різна вікова категорія не дозволяє всім однаково виконувати правила молитовне, ранкових чи вечірніх молитв. Як би ви порадили краще поводитися в цьому відношенні, щоб діти, які не розуміють тих молитв, як краще з ними проводити молитовний час, щоб їм це було на користь, а не відштовхнути їх від тих непорозумілих молитв для них, коли вони ще маленькі? Ну, в першу чергу дітям треба пояснювати, що та мова, якою вони спілкуються в сімейному колі,
це на цій мові ми інколи самі не розуміємо один одного, а Бог дав для спілкування з ним священну церковно-славянську мову. Тому незрозумілі слова треба доносити зрозумілою мовою, але говорити про те, що Бог чує нас тільки на тій мові, яку він освятив, яка дана для спілкування з ним і яка є благословенною мовою. Звичайно, не треба обтяжувати, знаєте, як не можна вийти на вершину будинку п'ятиповерхового зразу ж швидко на п'ятий поверх. Якщо люди беруть благословіння у священника на молитовне правило, то він вирішує вже, наскільки людині під силу здолати ті чи інші молитовні чини. Варто почати з найменшої, найнеобхіднішої кількості молитв. Молитва Господня, молитва Богородиця Діва Радуйся, символ віри. Адже він виконується в ранкових молитвах, і під час літургії люди співають. І коли ми зараз чуємо, як діти співають символ віри, це втішає, це приносить радість, і вони стараються інколи не співати, а кричати його, але ж це теж їхнє славослов'я Бога. Ми маємо зараз молитвослови, в яких є переклади молитв, толкування молитв. Їх складали такі самі люди, які вважали себе грішниками на той час, коли вони жили. Але сьогодні цими молитвами ми наповнюємо наші душі і серця. Крім молитв ранкових, вечірніх, добре, коли звучить в сім'ї слово царя пророка Давида, псалтир, коли батьки з дітьми проглядають разом православні фільми, документальні фільми, художні фільми на православну тематику. Тобто проповідь цінностей християнських зараз різноманітна. Саме головне – зрозуміти, що сьогодні корисно, що діти розуміють, що вони сприймають, і тільки це застосовувати в побудові Царства Божого в душі дитини. Владико, ми не можемо оминути той факт, що ви очолюєте кафедру, в якій приходить і по ту сторону, і по іншу барикад. Як ви оцінюєте людей тамтешніх і тут, на цій частині нашої ненької країни? Як, що б ви порадили в цьому теперішньому, скажімо так, становищі нашої держави, як нам орієнтуватися всім, і священникам, людям, щоб те лихо, яке коїться в державі, щоб воно скоріше перестало бути? Дорогі брати і сестри, Господь дав нам заповідь блаженні миротворці, бо вони назвуться синами Божими. Мир Господь приніс на землю своїм втіленням, і ми маємо величне, радісне для всіх на свято Різдва Христового. Коли є в людини мир з Богом, мир з власною совістю, мир з ближніми, мир запанує і навколо, і в сім'ї, і в колективі. Звичайно, Господь випробовує силу нашої віри, і тільки наші гріхи є причиною всього того, що у нас відбувається. Коли ми навернемося до віри, до виконання заповідей Божих, до життя, яким би Господь втішався і радів, все це відійде в історію, все це залікується. Саме головне, щоб сьогодні ми відгукнулися на заклик апостола Євангеліста Іоанна Богослова. Діти, любіть один одного. Цей заклик лунає і для тих, хто знаходиться і по одну сторону лінії фронту, це Донеччина, Донбас, Луганщина, і тих, хто знаходиться по цю сторону фронту. У нас один Бог, у нас одна віра, одне хрещення, одна матір церква. Нам немає що ділити. Ми маємо бути в єдності, в любові, в порозумінні, носити тяготи один одного, щоб виконати закон Христовий. І проповідуючи любов і мир, ми здобудемо цей мир. Тільки потрібна сильна віра, міцна надія, тверде і непохитне прагнення людей здобути цей мир. Всі війни закінчувалися миром, навіть ті, які проходили впродовж багатьох десятиліть. Але ми не хочемо, щоб діти бачили жахи цієї війни, щоб сльози появлялися і відчай, і розпач, і втрата батьків, дітей із-за того, що ми не можемо зрозуміти один одного. Коли ми зрозуміємо, що ми маємо сказати «прости» і почути, що, що нас прощають і приймають наше прощення в ім'я Господнє, тоді Господь благословить нас миром. Владико, ми від душі дякуємо за сьогоднішню розмову. Від душі бажаємо натхнення в тих трудах благословених, які ви маєте в послуху від нашої церкви. І ті напрацювання, які ви вже маєте, з якими ви ділитеся, вони дійсно мають неабияке значення і вклад в сьогоденній історії церковності. І ще раз кажу, бажаю вам сил, натхнення особистих, вашого тілесного составу для того, щоб ці труди мали прекрасні звершення.
І на завершення просимо ваше благословення для нашої єпархії, і для наших священників, і для наших молодих сімей. Спаси вас, Господи, і нехай Бог всіх нас благословить миром, любов'ю, злагодою, щоб ми жили в єдності, славлячи ім'я Господнє. Дякуємо. Спаси, Господи.